На цьому засіданні громадськість активізувалася. Не встиг голова комісії, перший заступник голови облради Володимир Марченко розпочати засідання, як представники громадських організацій пішли у наступ. Я пропоную припинити отам травлю, будемо говорити, в кавичках, травлю этого Чернявського, він уже бідний і так далі. Працює підприємство зараз на убиток. Зараз тарифи, про які ми кричали, визначені непідйомні. Люди перестануть платити, як і раніше. Тому в мене пропозиція об'явити конкурс на заміщення посади керівників цих підприємств, визначити умови конкурсу, як повинен керувати цей керівник підприємством. Перше, друге, третє. Із відповіді не заборився голова обласної ради. Ви говорите, що це моя точка зору, а не думка громадськості. Це раз. Друге. Ми почали робочу комісію, і вона була ініційована представниками громадських організацій. Головна мета – виявити, як були сформовані тарифи і наскільки ефективно працює підприємство. Так чи ні? Зараз вам це вже не потрібно. Вам тільки потрібно, вибачте, що пішов Чернявський. Ні. Підождіть. Я ж вас не перебував, я зараз вам говорю те, що я зробив висновок з того, що ви сказали. Розумієте? Якщо зараз говорити про зміну керівника, треба мати підстави для цього. Для цього повинна відпрацювати комісія. Ми повинні виявити, що там є справні зловживання. Розумієте? Це не мало впливу на громадськість. Пропозиції лунали одна за одною. Перевірити тарифи на повірку лічильників, особливо води. Виявляється, плата за повірку водяних лічильників вже входить у тариф на водопостачання, незалежно від того, чи встановлений у вас прилад обліку чи ні. І керівник Полтававодоканалу це підтвердив. Представники громадських організацій вимагають перевірити і первинну бухгалтерську звітність підприємств. Як? Що і за скільки закуповується? Що це за інші витрати на 250 000? Поясніть мені, ми хочемо подивитися первинну бухгалтерську звітність. Прийти на підприємство, бухгалтерію і підняти всі документи. Получено, заплачено, витрачено. Так зрозуміло, Петро Васильович? Очевидне, на жаль, нерозуміння, ну, у всякому разі, значною кількістю присутніх тут, нерозуміння тієї обставини, що ні обласна рада, ні обласна державна адміністрація, ні адміністрації підприємства, на жаль, практично ніяк не впливають на збитковість чи прибутковість роботи підприємства. Впливають на це виключно ті органи, які встановлюють тарифи на послуги з теплопостачання. Якщо ми говоримо про теплопостачальні підприємства і тарифи на послуги з водопостачання, якщо ми говоримо про тарифи з водопостачання. Члени комісії запропонували підприємствам розробити інформаційну пам'ятку для споживачів з тарифами на свої послуги та повірку лічильників. Ми будемо проводити ще декілька нарад, тому що депутати працюють індивідуально, звертаються до керівників підприємств чи іншими питаннями, ми будемо їх розглядати і надалі. Ну, тобто робота ця проводиться, вона дуже складна. Усю інформацію про роботу комунальних підприємств і комісії можна знайти на сайті обласної ради.